Аліна Олійник, вимушена переселенка з Харкова, розповідає, в Бако та Хабі села Гораївка цього року реалізовує соціально важливі проєкти за грантові кошти, які стосуються реабілітації відпочинку військовослужбовців та ветеранів війни. Вона каже, працює разом із іншими членами громадської організації «Територія» і над іншими проєктами не один рік. А коли повномасштабна війна змусила її остаточно залишити Харків, оселилася тут. Вона створила хостел для туристів та каже, якщо змогла вона, зможуть і інші ВПО. Попит перевищував мою пропозицію, тому що могла прийняти тільки 300 осіб, і, власне, весь сезон хостел був повністю зайнятий туристами. Із внутрішньопереміщеними в Бако та Хабі проводять профорієнтаційні майстер-класи та воркшопи, каже голова громадської організації «Територія» Андрій Захарко. Ми працюємо з реінтеграцією ВПО, тому що це також така сила, яка може підсилити громаду, якщо з ними правильно працювати. За його словами, в Хабі систематично влаштовували резиденції для художників, які залишають в Гораївці свої роботи, як-от мурали на хатах, парканах чи криницях. І такі художні пленери планують продовжувати, каже Андрій. Фокус теми буде це переселення, тому що ми знаходимося на Бакоті, яка зазнала три вовни переселення. Перше це було 82-й рік, коли затопили Бакоту і люди переселились в інше село. Друга хвиля – 14-й, початок війни, і третя хвиля – 22-й. Тому художники, які прийдуть, вони будуть переосмислювати, рефлексувати на ці теми і малювати свої роботи, присвячені темі переселення. Мурали, які вже створені, мають різну тематику, і їх в громаді понад півсотні. Громадська організація «Територія» та сільська рада у співпраці створили для туристів мапу муралів, каже голова громади Анатолій Тимчук. І ми всіляко підтримуємо реалізацію таких проєктів. Культурна спадщина, вона дуже гарно теж лягає під розвиток туризму. Вона цікава людям, які сюди до нас в громаду приїжджають, і з'являються такі локації, які цікаві для того, щоб люди відвідували. Є точки, на які реагує Інстаграм, і відповідно далі утворюється картинка із 3D-зображення. Андрій Павловський показує, як оживає зображення муралу на стіні господарської будівлі його дачі. Каже, цей стінопис, який зробила молода художниця з Кам'янця-Подільського Тетяна Гарліцька, з асистентом Артемом Паничем, належить до культурної спадщини, бо створений він в стилі художника Олександра Грена, росіянина, який деякий час тут мешкав і малював місцевих подільських жінок як в класичній манері, так і в манері кубофутуризму. По суті, в ньому вся любов Олександра Грена до Поділля. От він настільки був закоханий в Поділля, хоч сам із Пскова. Це, скажімо так, своєрідний монтаж певних елементів з його реальних робіт і елементів, які є лише на його ескізах у фондах музею заповідника в Кам'янці-Подільському. І вони також тут використані. Зі слів Андрія Захарка, ця місцина поблизу Дністра і раніше приваблювала туристів, та в селах для них не було інфраструктури. Тепер, каже, зовсім інша справа. Наразі тут розкуплені всі хати, наскільки я знаю. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.